z koordynacji. Tarasa Szewczenka. Usi відчуваю, що не мій розпростерком зараз свої руки над Україною. Бо ще тоді, коли писав він свої пророчі слова, вірив, що Україна оновиться через біль, вогонь, кров і муку, але оновиться і постане, як Фенікс з попелу, прекрасною і всесильною. Аби постати оновленою і могутною. Тримай, батьку Тарасе, над Україною свої долоні, допомагай її своїм духом і словом, а кривавий постат ляже в український чорнозем, і прорости крізь нього золоте жито під блакитним українським небом. Сьогодні, як ніколи, актуальні пророцтва великого генія України Тараса Шевченка. Як ніколи в жилах українців оживає козацька кров, козацький дух, патріотизм і любов. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю повиті. Споконвіку Прометея, там орел гарає, щодень Божий дух бере бра і серце розбиває. Розбиває тайне вибір живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не добре, жадні моя воля. Не сумує душі живої і слова живого, ми понесе славу Бога, великого Бога. Thank you.
Pan Bóg jest